Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Романтика – це вечеря при свічках чи щось значно глибше та інше? Дізнаємося сьогодні, і я передаю мікрофон своїй чарівній співведучій Юлії. Зустрічайте! Вітаю! Я Юлія Сашенко, молодіжна експериментальна студія «Алтава». Ви вірите в казку, що романтика – рідкісна річ? Вона поруч, тільки помічаємо її рідко. Відчуваємо ще рідше. Цінуємо лише, коли втрачаємо. Неправда, що романтика стосунків зникає з одруженням. Романтика є, просто поруч з нею є і буденні сімейні клопоти. І щасливі ті, хто вміють зробити побут романтичним. Навчити романтики романтичним вчинкам неможливо. Її треба відчувати, прагнути. Хотіти, чекати, мати потребу, вірити і творити. Це зовсім не так складно. Цікаво, що для полтавців значить романтика? Запитаємо? А за найкращі відповіді будемо вручати наші традиційні обереги – ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк. Ходімо? Сама романтична? Романтична. А серед ваших знайомих багато романтиків? А як же? І що вони роблять такого романтичного? Ну, влаштовують романтичні вечері, влаштовують романтичні такі відпочинки дружинам чи чоловікам. А ви прагнете, щоб поруч з вами був романтичний чоловік? Це не найголовніше в чоловіку. А що найголовніше? Розуміння і мужність. Чоловік має бути мужнім. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до романтики? Чи існує вона? Існує, звичайно, романтика. А де вона? Вона поміж нами, в спілкуванні з людьми, які одухотворені, які навіяні якимось не сьогоденною такою суетою, а якимось такими більш, ну, можливо, більш близькі до культури. А що ви робили такого романтичного або що збираєтесь зробити романтичного, що так впевнено мені відповідаєте? Романтичного? Ну, я полюбляю з жінкою вийти, прогулятися вечором, зайти десь випити кави, квіти подарувати. Це для мене, ну, я думаю, що це романтика. Виходимо гуляти просто з дитиною, з маленьким хлопчиком. Ви в романтику і чи присутня вона у нашому повсякденному житті? Ну, да, присутня. А де вона? Ну, серед людей. Вона ходить серед людей. Як вона виглядає? Таємнича. Яка ще? Загадкова, скажіть, така. А серед ваших знайомих чоловіків багато романтиків? Нет. А чому? Їх нет просто. Свою прожили в романтике, конечно. Это были и цветы, и внимание, безусловно. Так існують. Що це за люди? Це мій чоловік. Можете передати йому привіт. Привіт. Як його звати? Артем. Ви передайте гарний привіт. Скажіть так, щоб він відчув, що ви його пам'ятаєте, любите і хочете йому справжнє зробити приємність. Застіснялася. Давайте разом. Артем, давайте. Я тебе Артем, я тебе вітаю. Що буде сьогодні на вечерю? На вечерю борщ та плов. На вечерю буде борщ та плов, Артем, ти чуєш? Поспішай додому. Вітаю, я Альона Аскерова, молодіжна експериментальна студія «Алтава», ведуча рубрики «Вигадана новина». Програма «Романтичне життя» скоро на екранах вашого телевізора. Декілька пар будуть доводити свою романтичність своїми вчинками. Хто найромантичніший, той виграв тур до Франції. Звісно ж, ця новина вигадана, але ми спробуємо бути серйозними, щоб народ повірив. Я навіть не знаю, вряд ли, мабуть, у нас є хтось із знайомих. А чому ви такі розчаровані? Ні, ми не розчаровані, просто вряд ли хтось є. У мене всі друзі вже по парах. І всі вже во Франції були? Ні, не так, були. Так, може, давайте ми їх
Зателефонуємо їм, хай візьмуть участь в нашому ток-шоу. Це повинна бути пара або пара. Чи... Пара або майбутня людина? Пара. А, ну, є така пара. Чи хоче ваша поважна мудра пара взяти участь в нашому шоу? Дякуємо дуже. Дякуємо. Ви були у Франції? Так. І коли останній раз? Років 4 тому назад, в 9-му. В 9-му році. Вам сподобалося? Сподобалося. Ну, давайте ж, може, повернемося? Ні. А чому? У нас є свої задачі. У вас є свої задачі. Так, поки ви виконуєте їх, ми повертаємося до дівчини, яка вже комусь зателефонувала. І що? Телефонує, але ще ніхто не бере трубку. Не бере слухавки. Ай-яй-яй. Ну, ви телефонуйте, а ми ходімо от того хлопця спитаємо. Доброго дня, несійське життя. У нас романтичне шоу. Спасибо. Чи є у вас знайомі пари, які хочуть до Франції поїхати в рамках цього турне? Може, зателефонуємо комусь? Романтичність спасибо продемонструвати. Большое. А чи у вас немає навіть людей, які кохають один одного в вашому оточенні? Ні, ну є, звісно. Так, давайте позвонимо. Ну, зараз просто, як би, по роботі, поэтому... А, зараз по роботі, не до романтики, не до романтики. Дівушка, ви дозвонились чи ні? Дозвонили. Ну, дуже-дуже шкода. Путівка згоріла. Ми з вами побіжимо. Романтичний тур до Франції. Чи є серед ваших знайомих люди, які хочуть взяти участь в нашому романтичному шоу? А чому? Немає романтики в житті зовсім. Ні. А чому ви такі сумрачні сьогодні? Настроєння плохое. А ви так гарно посміхаєтеся. Ми вам бажаємо спасибо знайти людину, яка поліпшить вам настрій. Дякую, зараз вийду іскати. Чи є у вас знайомі дівчата, яких можна залучити швидесенько? Do you speak English? Because we speak English. Love. To Paris. Ага. Не знаю. I speak English. Yep. Ось такі діла. Люди не хочуть романтичне шоу. Ви в романтику вірите, хлопці? No, I have no idea what that means. I speak English. Скажіть yes. Maybe. Yes. Okay. Maybe yes. Дякуємо, що з нами зупинились. Ось такі іноземні гості, які вірять романтику, не вірять, а ми з них все одно вижили правильну відповідь. Треба вірити в романтику. Вітаю, я Катерина Вітухова, молодіжна експериментальна студія «Алтава», ведуча рубрики «Двері». Ми прагнемо зберегти все те, що неухильно знищується, викорчовується і бронюється – стару Полтаву. Зараз на екрані ви побачите двері одного із старовинних будинків Полтави. Якщо впізнали адресу, пишіть нам на Фейсбуці і приз ваш – увага на екран! Вітаю, я Ольга Артеменко, молодіжна експериментальна студія «Алтави», ведуча рубрики «Музична вулиця». Сьогодні вулицями Полтави ми прогуляємося з Геннадієм Рагуліним «Вранці зими». Зустрічаємо! Коли зима під снігом тане, розчулено душа тремтить, зігрітись прагне я туманом, зігрітись прагне я туманом. Накрию, що тобі болить, накрию, що тобі болить. Коли холодних днів сніжинки мені сідають на долонь, благаю танучу краплинку, не охолонь, не охолонь. Благаю танучу краплинку, не охолонь, не охолонь. І знову крижані полони товхають бранців у біду, а я й не хочу охолонуть, а я не хочу
охолонуть, до сонця очі підведу, до сонця очі підведу. Коли холодних днів сніжинки мені сідають на долонь, благаю танучу краплинки, не охолонь, не охолонь, благаю танучу краплинку, не охолонь, не охолонь. Мені зима під снігом тане, дивлюся ранком за вікно, дерева кришталево сяють, дерева кришталево сяють, природи вічне джерело, природи вічне джерело. Коли холодних днів сніжинки мені сідають на долонь, благаю танучу краплинку, не охолонь, не охолонь, благаю танучу краплинку, не охолонь, чуєш, не охолонь. Романтика – це чудово. Бажаю кожному романтичного життя і солодкого кохання. Саме так, Юлічка, і не втомлюйтесь бути романтиками. Життя нагородить вас незрівнянними враженнями. Ходімо!